Художню гімнастку із Павлограда тепер знає вся Європа. Восьмирічна Кароліна Антонян здобула бронзу на п'ятому турнірі з художньої гімнастики «Люксембург Кап 2016». У серці Західної Європи змагалися за медалі 250 спортсменок майже з 30 країн світу. Це змагання проводиться під егідою Міжнародної федерації гімнастики. Виступи оцінюють судді міжнародної категорії. Кароліні приніс успіх виступ із скакалкою. Чотирирічний досвід спортсменки з Дніпропетровщини багатий. Протягом 12 місяців вона встигає побувати на двох десятках турнірів. У 2016-му показала себе ще й на престижних європейських турнірах Естонії та Болгарії, звідки привезла декілька золотих медалей. Кароліна Антонян зізнається, що нагорода їй далася непросто. Дівчина ще не до кінця відновилася після травми ноги. Я тренувалася з гіпсом, потім мені зняли гіпс і одразу я поїхала на турнір. Я робила там два види – ББ і скакалку. Що тяжеліє? Скакалка. Чому? Тому що її треба ловити, і я цю скакалку робила перший раз в Болгарії.